Сила в единстве. Так считает лидер социал-демократов Сергей Каплин. На съезде в Северодонецке нардеп заявил о намерении объединить свою политическую силу с партией пенсионеров Украины. Также в единый блок за простых людей войдут социалисты и представители профсоюзов. Объединительный съезд запланирован на 30 сентября в Киеве. 30 вересня в місті Києві всі соціал-демократи, профспілки і соціалісти партії лівоцентристського спрямування, які захищають простих людей, об'єднаються в один потужний блок. Вже всі об'єдналися. Судді, прокурори, депутати, президенти, бандити. Тільки не об'єднані прості люди. І наше завдання сьогодні сформувати такий потужний кулак і в наступному парламенті, по-перше, бути там, мати потужну фракцію і захищати інтереси простих людей.